Нових шокуючих обертів набирає вибуховий інцидент на полігоні «Широкий Лан», де під час танкових стрільб снаряди полетіли не туди. Спершу йшлося про один помилковий залп, який влучив у людський город. Але насправді у бік села їх випустили аж 5. І це вже реально диво, що люди не загинули. Бо те, що вони нам розповіли і показали, змушує волосся на голові ворушитися. Боже, ви що? Ну війна ніби. Ну такий зрив, слухайте. Це... А ось цього хлопчик маленький, йому 3 рочки. Боже, він так кричав. Це було ужас. Жителі Чемерлієвого зовсім не очікували, що їхнє село перетвориться на зону бойових дій. О 7:30 ранку на сусідньому полігоні «Широкий Лан» почалися навчальні стрільби. Але є нюанс. Снаряди помилково полетіли в бік населеного пункту. Перший снаряд влучив ось тут, поміж городами. Від вибуху утворилася воронка. В ній залишилася частина осколків, а решта ж розлетілася на десятки метрів навколо. Олександр Романов із жахом згадує той страшний ранок. Чоловік щойно приїхав з нічної зміни і ліг спати. Аж раптом просто під боком рвонуло так, що сон як рукою зняло. Такий звук пішов. От це от все пішло сюди. На дому осколки вот это все поразлетались вот так вот. И хлёст такой, и племянница у меня заплакала. Я проснулся, вылетел из дому, начали в погреб засовывать. Отец после инсульта тоже в погреб спуститься ему не особо легко. І ще б якихось 20 метрів, і боєприпас міг би влучити у будинок Олександра. Родина й досі не може оговтатися від пережитого. І не лише вони. Осколками снарядів побило найближчі паркани та стіни будівель. Від ударної хвилі потріскалися вікна. Стекло таке вибито, ось одне і друге воно мокнуло. І вон там ще перину пробило на гаражі. Стріляють то кожен день, а щоб так по селі, то ні. Старожили кажуть, на полігоні постійно проводять навчання і до залпів з різних видів озброєння всі давно звикли. Тож, коли того дня почули постріли, навіть вухом не повели, аж поки не почало прилітати у село. Я виросла тут, я привикла до цих взривів, ну не в селі, а на полігоні. А потім вторий отут, як у нас зірвався, як посипалося отакі осколки у дворі, он там понасобирали осколків. От, посипались осколки. Тоді до мене дійшло, що це треба ховатися, треба тікати. Місцеві впевнені, у бік Чемерлієвого здійснили щонайменше 5 залпів. 2 снаряди розірвалися за селом, ще 2 на околиці, а один, останній, долетів аж вглиб населеного пункту і розірвався посеред городу. О, на городі сусіда. 30 метрів відсюди. Міряли 30 метрів відсюди. Перший раз це таке, що тут в селі. За селом було, слава Богу, що не пострадали. Забори потрощили, розірвало. Осколками побили. Сильно? Ну так, нормально. Ну весело. Військові наче води в рот набрали. Жодних коментарів. Спілкування з журналістами уникають. Утім, вже відомо, що стрільби проводила 54-та окрема механізована бригада. Гатили із танків Т-64. Щойно на полігоні зрозуміли, що сталося, техніку негайно відвели подалі. Утім, селян цим не надто заспокоїли. Тепер уже, звісно, страшно буде, вже що ж вже. Ну, буквально пару міліметрів десь там чи сантиметрів дати йому похибки того. І добре, що не попало по людям, що по хатам не попало, а по городам пішло. Понівечене майно військові пообіцяли відшкодувати. Подекуди вже демонтують потрощені паркани і встановлюють нові секції. Селяни кажуть, ніхто не постраждав і добре. Утім, у Держбюро розслідувань іншої думки. На даний час за фактом недбалого ставлення до військової служби відкрито кримінальне провадження за частиною 3 статті 425 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі від 3 до 7 років. Хто саме здійснив постріли у бік населеного пункту, наразі з'ясовують слідчі. Утім, очевидно, що це так просто не минеться і керівництву бригади.